Верховна Рада включила у порядок денний два законопроекти про антикорупційний суд. Один – президентський, другий – альтернативний. Щоправда, аби набрати потрібну кількість голосів, питання кілька разів виносили на голосування. Олена Зоріна стежить за подіями у парламенті. Олено, вітаю. То коли депутати планують розпочати розгляд закону по суті? Власне, двотижнева перерва на братцелюбство обранців не вплинула. 6 проб знадобилося депутатам, аби ухвалити порядок денної сесії, але жодна з цих спроб не була вдалою. Тож доля майже 3000 законопроєктів поки що лишається невирішеною. Натомість, дійсно, обранці проголосували за невідкладний розгляд законопроєкту про антикорупційний суд. І ось що з цього приводу каже спікер. Даю доручення невідкладно розглянути даний законопроект на Комітеті правової політики. Якщо в середу комітет зможе розглянути і прийняти рішення, у нас буде шанс, щоб ми в четвер змогли включити його в денний порядок дня і в четвер пройти його розгляд в першому читанні. Також обранці встигли підвищити штрафи за порушення кордону і меж ОРДЛО, зокрема за опір правоохоронцям і прикордонникам. Штрафи зросли до 1700 гривень і до 5100, якщо те саме вчиняє група осіб. Якщо ж людина потрапила до зони АТО поза пунктом пропуску, штраф сягатиме 1190 гривень. Загалом обранці сьогодні день планують присвятити питанням соціального захисту військовослужбовців. Серед них є і питання щодо створення нового міністерства, міністерства ветеранів, і його нардепи вже встигли підтримати. А кілька хвилин тому під парламентом відбулася сутичка протестувальників з правоохоронцями. В хід пішли шини і димові шашки. За інформацією нардепа Антона Геращенка, наразі відомо, що двоє правоохоронців, це нацгвардійці, отримали поранення, і 9 протестувальників затримано. За його інформацією, він назвав це провокацією, спланованою провокацією, яку влаштував рух нових сил Саакашвілі. Ми зараз будемо з'ясовувати деталі цього інциденту і про всю інформацію повідомимо згодом. Олексію. Олено, дякую. Ми чекаємо на подальшу інформацію. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією з парламенту Олена Зоріна, наша кореспондент, вона чергує у Верховній Раді сьогодні.